На Мальті обвалилася легендарна скеля Лазурове Вікно. Її знімали у таких відомих фільмах і серіалах, як Гра Престолів, Граф Монте Крісто, Одіссея та Битва Велетнів. Скельна арка у Середземному морі належала до об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. За попередніми висновками вона не витримала сильних штормів. Цю скелю дуже полюбляли туристи та місцеві дайвери.